Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «СумДепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Вчена рада СумДепо імені Макаренка у четвер провела своє останнє засідання у 2018 році. Почали з обрання на вакантні посади науково-педагогічних працівників і доповідав з цього питання порядку денного голова конкурсної комісії, ректор університету професор Юрій Ляной. Голосували члени вченої ради. Голосували члени вченої ради за 11 претендентів на різні посади, серед яких завідувачі кафедр окремих навчально-наукових інститутів і факультетів, професори, керівник університетської наукової бібліотеки. Усі вони виконали необхідні умови конкурсної комісії, пройшли підвищення кваліфікації, мають необхідну кількість наукових праць, рекомендовані конференціями своїх трудових колективів. Усі 11 були практично одностайно підтримані при голосуванні членами вченої ради університету. Начальник відділу охорони праці Іван Сич доповідав колегам про хід виконання заходів, зусунення зауважень і недоліків, виявлених під час жовтневої перевірки стану справ з охорони праці в університеті комісією управління Держпраці в Сумській області. Детально зупинився на усіх вказаних у акті порушеннях, розповів про реалізацію плану заходів з усунення недоліків, проінформував членів вченої ради про системну роботу з проведення інструктажів і проведення профілактичної роботи щодо зменшення невиробничого травматизму. Перший проректор університету, професор Любов Пшенична, винесла на затвердження вченою радою СумДепо імені Макаренка низку освітньо-професійних програм, кілька положень про окремі структурні підрозділи університету. А проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук, професор Віталій Шийко, знайомив колег з основними організаційними моментами відкриття в університеті докторантури і доповідав про затвердження тем дисертаційних досліджень та індивідуальних планів навчання аспірантів заочної форми навчання та аспірантів-іноземців. Тож, свою роботу у 2018-му вчена рада СумДепо імені Макаренка успішно завершила. На своє перше засідання у 2019 році науковці педагогічного університету зберуться наприкінці січня наступного року. Збори конференції трудового колективу педагогічного університету відбулися у четвер, 27 грудня. І головним питанням порядку денного був звіт ректора СумДепо професора Юрія Ляного про виконання ним умов контракту за 2018 рік. 40-хвилинна доповідь Юрія Олеговича була насичена цифрами і фактами, які яскраво свідчать про ту величезну роботу, яку у 2018 році вдалося виконати професорсько-викладацькому колективу, студентам і співробітникам університету. У звіті ректора безліч напрямів роботи, починаючи від динаміки якісних змін кадрового складу, підготовки наукових кадрів, відкриття нових спеціальностей, позитивних результатів вступної кампанії, помітного збільшення кількості іноземних студентів, які в Сумському педагогічному здобувають вищу освіту, їх на сьогодні понад 400 з дюжини країн світу, і завершуючи працевлаштуванням випускників, досягненнями студентів на престижних міжнародних спортивних змаганнях і конкурсах вокалістів, танцівників, музикантів. У звіті ректора знайшли відображення успіхи студентів на всеукраїнських олімпіадах і конкурсах наукових робіт, проведення і участь представників СумДепо імені Макаренка у всеукраїнських науково-практичних конференціях, багатогранна грантова діяльність, представництво науковців університету у всесвітньо відомих наукометричних базах Scopus, Copernicus, Web of Science тощо. Плідною і вельми багатогранною у 2018 році була волонтерська, виховна і просвітницька діяльність, культурно-масова робота. Не можна не помітити величезного обсягу виконаних ремонтних робіт, спрямованих на покращення матеріально-технічної бази університету. 26% збільшення середньої заробітної плати професорсько-викладацького складу і готовність підняти її ще на 20% у наступному році. Словом, оцінку за свою роботу від колег ректор заслужив нетрадиційну, дуже задовільно. І пообіцяв, що рік 2019 буде логічним продовженням усіх тих позитивних зрушень, започаткованих у році, що вже став надбанням історії. Спеціалізована вчена рада, яку очолює доктор педагогічних наук професор Аліна Збруєва, рік 2018 завершила прийняттям захисту одразу 4 кандидатських дисертацій.
Найстарша з чотирьох спеціалізованих вчених рад, що діють в Сумдепу імені Макаренка, їй вже 10 років, незабаром завершить свою каденцію. Останні два роки, підвищивши свій науковий статус, ця спеціалізована вчена рада спадкоємно приймає захист як кандидатських, так і докторських дисертацій за трьома спеціальностями – загальна педагогіка та історія педагогіки, теорія та методика музичної освіти і теорія та методика професійної освіти. Захисти, які відбулися цими днями, збільшили кількість дисертацій, прийнятих спеціалізованою радою у 2018 році, до 20. Аспірант з Одеси, громадянин КНР Чен Люсін, досліджував методику формування творчих якостей особистості майбутніх учителів музики у процесі вивчення вокальної романсової лірики. Темою роботи Вікторії Бутенко з Сумдепу імені Макаренка була підготовка майбутніх вихователів до формування здоров'я збережувальної компетентності дошкільників засобами ігрової діяльності. Заступник декана природничого географічного факультету з виховної роботи Сумського педагогічного університету Оксана Пташенчук, багатющий практичний досвід викладача загальноосвітньої школи, а згодом і педагогічного університету, підсумувала аналізом формування дослідницької компетентності майбутніх учителів біології у процесі професійної підготовки. А темою дисертаційної роботи Наталії Симоненко з СумДУ стала організація самостійної роботи студентів вищих медичних навчальних закладів Сполучених Штатів Америки. Відзначу, що усі четверо здобувачів ретельно готували свої захисти, їхні наукові керівники і офіційні опоненти, вказавши як на плюси, так і на мінуси робіт, відзначили актуальність представлених досліджень, їхню наукову новизну і практичну значущість дисертацій. До речі, про офіційних опонентів. Серед них було двоє членів-кореспондентів Національної академії педагогічних наук України – Марина Гриньова і Ольга Ярошенко, високі оцінки яких, підкріплені авторитетом українських наукових світил, зайвий раз підкреслили високий рівень і вагомість представлених дисертацій. Тож, з легкої руки спецради Д55053-01 Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка четверо новоспечених кандидатів педагогічних наук зустрічатимуть новий 2019 рік у роздумах над продовженням своєї наукової діяльності на освітянській ниві, пам'ятаючи, що 2% освітян серед населення України на 100% визначають її майбутнє. До речі, рік наступний для спецради під головуванням професора Аліни Зброєвої буде надзвичайно плідним. На перше півріччя, до завершення терміну своєї каденції, заплановано захист 22 дисертаційних робіт, з яких дві – докторські. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Юлія Журавок у австрійському курортному містечку Обертілах виступала на змаганнях чергового етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. У суперспринті цей вид програми вперше відбувся на подібних змаганнях. Вона навіть мала шанси зачепитися за нагороду, але у підсумку лишилася восьмою, а у індивідуальній гонці з одним промахом у стійці фінішувала шостою, відставши від переможниці француженки Каролін Коломбо трохи більше, аніж на півхвилини. Минулої суботи у оновленій тренажерній залі Інституту фізичної культури педагогічного університету відбувся розіграш Кубка директора з жиму лежачі. 200 тисяч міністерських коштів на капітальний ремонт даху над цим приміщенням, оновлення інтер'єру завдяки зусиллям керівників інституту і університету, спонсорська допомога від депутата обласної ради Ігоря Перепеки і його брата Юрія, депутата Сумської міської ради, призи від відділення НОК України в Сумській області. І от вам спортивне свято для дужих і амбіційних атлетів. Відзначу результати тих, хто входить до складу збірної Сумщини і вже має певні спортивні звання, титули і успіхи на всеукраїнських змаганнях. Студент Сумського інфізкульту, кандидат у майстри Олексій Воронцов, змагався серед юніорів у ваговій категорії 66 кілограмів. У першій спробі підкорив 140, у другій додав до цього результату 7,5 кілограмів, а заключна спроба – вижати 152,500 успіхом, на жаль, не увінчалася. У цій же вазі серед дорослих виступав неодноразовий чемпіон України, випускник Інституту фізичної культури Денис Швидко. 160, 167,500 і нарешті 170 кілограмів його переможна серія, яка вивела його на першу позицію підсумкового протоколу. Денис Коржов,
ще не досяг юніорського віку. Перспективний юнак, студент Інституту фізичної культури, тим не менш продемонстрував тактичну грамотність, виступаючи серед атлетів категорії 93 кілограми. 140 у першому підході, 142-500 у другому і нарешті 145 кілограмів – це його переможний результат на цих змаганнях. Майстер спорту, чемпіон України Владислав Бордун змагався серед юніорів у ваговій категорії 105 кілограмів. Показавши у першій спробі 180, він у другому підході зафіксував 195, а от додати до цього результату ще десяточку вихованцю заслуженого тренера України Андрія Красілова не вдалося. Принаймні, на цих змаганнях. Студент Інституту фізичної культури, гравець національної збірної України з футболу і англійського Манчестер Сіті Олександр Зінченко, за даними порталу Transfermarkt, став другим за вартістю українським футболістом, який виступає за європейські футбольні гранди. Зінченко оцінений у 15 мільйонів євро, на 5 мільйонів його випереджає Андрій Ярмоленко з Вестхема, 5 мільйонами студенту Сум ДПУ поступається напівзахисник Шальки 04 Євген Коноплянка. Отже, заключний випуск програми СумДПУ онлайн у 2018-му добіг свого кінця. Вже у новому 2019-му році ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!